починаємо з гучного повернення Петра Порошенка на батьківщину. В аеропорту Жуляни сьогодні був справжній аншлаг. Рекордна кількість журналістів, мітингувальників та навіть депутатів, які виступали на спеціально зведеній сцені. Зустріти п'ятого президента відправився і наш журналіст Тарас Середич. Порошенко повернувся. Так сильно вони нас чекали! Він покинув Україну майже місяць тому і зробив це начебто по спланованому сценарію. Це було міжнародне турне, яке займало 5 країн. Але у ДБР запевняють, що квиток до Європи був куплений спонтанно. Після відомої вже втечі від отримання повістки. Візьміть повістку, будь ласка. Візьміть, будь ласка, повістку. Візьміть повістку, будь ласка. Як би там не було, сьогодні зранку п'ятий президент прилетів з Варшави до Києва. Ранкова кава в оточенні журналістів. В літаку його супроводжували майже всі депутати від Європейської солідарності, які прибули до Польщі напередодні. І саме вони допомогли Петру Олексійовичу пройти паспортний контроль у Києві. Сергій, тільки паспорт. За даними ДБР, слідчі намагалися вручити Порошенку клопотання та повістку, але його свита цьому завадила. Оточення п'ятого президента України штучно створювало передумови для того, щоб завадити слідчим ДБР виконати їх законні дії. Потім була ситуація з паспортом, в якій Порошенко одразу побачив політичний слід. Вони більше 15 хвилин перевіряли мій звичайний загальнодержавний біометричний паспорт, розробляючи сценарій недопуска мене на територію України. Після виступу в залі Порошенко продовжив його на вуличній сцені. Я дуже шаную і люблю мою улюблену європейську солідарність. Послухати свого гетьмана прийшли близько 2000 людей. Людей збирали з вулиці та по соцмережах. Але Порошенко зі сцени нарахував своїх фанатів набагато більше. Сьогодні тут нас тисячі і тисячі, 15 тисяч людей. Серед них, от так диво, ми помітили народну депутатку від «Голосу» Кіру Рудик та Романа Костенка. Вони намагались потрапити до терміналу, коли Порошенко проходив контроль, але їх не впустили. Тим не менше, Рудик дочекалася очної зустрічі з п'ятим президентом і несподівано його обійняла. В Україні потрібна Кіра! Голос! З нами! Дякую! Несподівано, тому що ще зовсім недавно саме Рудик називала Порошенка ворогом. Після виступу, не без гострого слівця, Порошенко поїхав до суду на невідомій машині. Друзі, увага! А його кортеж, який залишився позаду, по дорозі до суду порушив правила. Під судом прихильників Порошенка відчутно поменшало. Їхні машини, тим не менше, створили великі затори, які можуть ще довго заважати киянам, оскільки судова тяганина обіцяє бути довгою.